Війна триває. Вона залишає по собі зруйновані оселі, випалені ліси та безлюдні села, а ще травми та шрами, як фізичні, так психологічні. Олексій Башев пішов захищати країну на Донбасі майже 7 років тому. Пригадує, як для нього розпочалася війна та як підтримували люди навколо. Переживали всі, як це буде, боялися, страшно було, заходи безпеки, все було. Вооружалися чим могли. Хлопці чули, що вони потрібні, їх не кинуть, не сам на сам з їх вибором йти на війну. Олексій пробув на війні значний її період. Бачив чимало та бував у багатьох гарячих точках. На мирній території про війну говорити поки що непросто. Не те, що важко, можна згадати, не хочу, чесно, не хочу. Близько місяця майор Башев у Дніпрі. Незвично, каже, і досі. Замість звуків вибухів – міський шум. Замість побратимів та ворогів – різноманітне суспільство. Без чітких завдань, натомість, з особистим вибором. Різниця є, і колишній комбат її помічає. Що вони роблять? Чому так плавно, тихо, без отмашки, без команди? Звикаю к людям. Кожна людина вагається, зможе він увійти в цей простір? Це суспільство, це не зможе, особливо після війни. Оце лякає. Всі хлопці, які були там, вони дуже, в них змінилися цінності, переоцінили на них. І тут багата кількість людей не цінують це. Вони не цінують те, що є постійно з собою, вони вважають, що це є так завжди буде. Ні, це ніколи так завжди не буде, це війною міняється. І оце декуди бісить. Адаптуватися та призвичаїтися Олексію допомагає завантаженість. Він займається ремонтом, допомагає іншим, повернувся до роботи та до улюбленого хобі. Змалку полюбляє рибальство. Розряджає, не поругаєш рибу, що не клює, все, розрядився. Олексій знайшов свою формулу адаптації та поки що порається. Та багато хто закривається в собі, втрачає довіру до людей та орієнтири. Часом починаються панічні атаки. Усе це може свідчити про посттравматичний стресовий розлад. Коли переживання настільки сильні, ці переживання травматичні, що воспоминання об цій травмі залишаються з чоловіком надовго. Это может быть как боевые действия, участие в боевых действиях. Даже если ты был свидетелем, а не участником, это тоже может вызвать такое же расстройство. Но то же самое любые формы, любые травматичные ситуации, связанные с насилием или со страхом, угрозой смерти. Прояви ПТСР можуть залежати від того, яку саме подію пережила людина та як її сприйняла. Тут все індивідуально, та й подразники можуть бути різні. Є таке красивое маленькое слово «флешбеки», когда человек буквально в смысле из-за какого-то внешнего раздражителя вдруг ощущает себя вот снова в этой же ситуации. Это вызывает страх, ужас, это вызывает очень мучительные переживания. Гены ответственны примерно так, за 40% от того, что человек склонен к такой ситуации, к такому вот переживанию травматической ситуации. Но і сама ситуація теж може бути різною. Один з проявів посттравматичного стресового розладу – постійне прокручування події в думках та навіть якесь відчуття провини. Є втрати там, друзів, близьких людей, побратимів, з якими ти багато часу проводив разом там, в одному окопі на опорному пункті. Ця людина гине. Є там відчуття провини певної, да, хоча її немає, але все ж таки людина думає, що могло би бути, якби могло статися, да? Там, що могло би статися, якби могло бути так чи не так. І постійно от прокручуються ці ситуації, і це також такий, можна сказати, травмуючий досвід. Вочевидь, посттравматичний стресовий розлад буває не лише у військових. Люди різних професій та соціальних статусів можуть його переживати. Ба більше, є й таке поняття, як весняне загострення. Хтось звертається до спеціалістів, а хтось намагається впоратися самотужки. Якщо у вас траплялися якісь в житті стресові ситуації, чи зверталися ви до психологів колись? Я сама психолог, да, і зверталася, да. І обращалась іноді, знаєте, евакуатор тащить евакуатор, буває і таке. Вам також потрібна допомога, хоч ви самі психологи. Да, абсолютно. Тому що я психолог, мені понятніше, що ці проблеми, якщо їх не вирішати, вони всі
внутри кристаллизуются, и потом с этим очень тяжело жить. Я не обращаюсь к психологам, но я не против этого. То есть я наоборот за. Я считаю, что когда есть какие-то ситуации, то можно обратиться. Коли ми молоді, ми реагуємо дуже важко на якісь ситуації, коли ми з роками починаємо вчитись чомусь в тих же психологів, ми вже реагуємо набагато краще, і це дуже допомагає. Як же впоратися з посттравматичним стресовим розладом? Передусім варто сказати, що ПТСР – це діагноз, тож необхідна допомога фахівців. Психотерапевта, психіатра, соціального працівника. Є можливість медикаментозного лікування, але все одно без відвертої розмови не обійтися. Вернутися в своєму виображенні, в своїй пам'яті к травмуючій ситуації, заново її пережити при допомогі спеціаліста і получить возможность справиться з нею, справиться емоціонально, справиться психічно. Одна з порад психологів – проводити дозвілля у доброзичливій спільноті людей. Військовим, наприклад, часто у цьому допомагають волонтери. Вони запрошують їх на вистави, концерти, виставки та в кіно. Пані Лідія – одна з таких волонтерок. Вона допомагає пораненим у військовому шпиталі. Вони душою злечуються, і вони куди б не попадають після госпіталя. Они даже тем, кто ранены, они говорят, ранен, старайся попасть в Днепр, в госпиталь. Тоже там волонтеры водят скрізь и кажут, цілят наші душі. Бути в колі тих, хто розуміє та підтримує, хто вислухає та дасть пораду. Друзі, побратими, колеги, якщо потрібно, психологи. Це важливо і недооцінювати власне самопочуття не варто. Владислав Яценко, Тарас Іванов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.